Тепер окремої бригади морської піхоти, що виконує бойові завдання на приморському напрямку, виявили та знищили протипіхотні міни, встановлені проросійськими бойовиками поблизу позицій українських захисників. Усього тут знайшли 14 небезпечних снарядів. Прибули на дане місце для знищення протипіхотних мін ПМПМН-2, які були виявлені на одній з позицій в смузі оборони бригади. Дана міна ПМН-2, тобто вона є протипіхотна, уражає одну ногу людини або дві ноги, дивлячись на те, як людина на неї наступить. Ураження можливе, відриває стопу, може чуть-чуть вище до коліна. Зауважу, використання такого типу боєприпасу заборонено Оттавською конвенцією від 1997 року. В Україні подібних мін відтоді не використовують, натомість російські війська досі послуговуються забороненими снарядами. В даному районі противник дуже часто використовує заборонені міни, які заборонені дуже багатьма домовленостями, тобто які несуть загрозу життю військовослужбовців. І міни без самоліквідаторів, тобто у них немає періоду часу, через який вони можуть самоліквідуватися. Вони можуть пролежати, вони будуть чекати, навіть якщо закінчиться війна, вони будуть лежати в посадці, зайдуть цивільні люди, і при наступанні вона точно так же спрацює.